14,5 тисяч доларів та 43 тисячі гривень. Стільки вилучили співробітники Державної фіскальної служби у жителя Донецької області, повідомляють у прес-центрі штабу об'єднаних сил. 41-річний чоловік вивозив гроші з тимчасово окупованих територій. Готівку помітили під час обшуку його автомобіля. Усе вилучили. Наразі встановлюють, звідки гроші та з якою метою їх везли за лінію розмежування.